с Мухтаром. Мухтарчик, Мухтар, решили выйти прогуляться. Ну и заодно попробуем бросить спиннинг. Может, что-то получится. Основная задача — прогулять Мухтара. Так что сейчас заодно распакуемся и побросаем трошки. Спиннинг сложили, так что пішли пробувати. Ну а ви не забувайте лайкосики поставити. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ми будемо дуже раді. Погнали. Обрыл. Вот встанешь так. Опа. О. О, друзья. Вот. Вот, друзья. Вот такая щукенция. Опять ДТХ сработала. Ну что, щучку уже поймали, так что уже не дарма вышли. Ну, пойдем далее прогуляемся. Сьогодні прогулянка така коротенька, але результативна. Ще й спіймали щучку гарненьку. Так що ми з Мухою задоволені сьогоднішньою прогулянкою. Ну, підемо ми обратно. Радий всіх був бачити. Велике прохання підтримати наш канал, поставити лайкосик. Ну і підписатися, хто не підписаний. Тому на сьогодні все. Пока, до нових зустрічей!